Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 28 липня, 520-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетних атак від росіян не було, але все ж таки трьома балістичними ракетами вони обстріляли Запоріжжя та навколишні території. Сподіваюсь, там все більш-менш нормально. І ще по офіційній інформації, десь на сході України наші хлопці збили 8 іранських дронів камікадзе. Про прильоти нічого не повідомляють, тому, можливо, їх і не було. А в Одесі та області минула доба пройшла спокійно. Головна новина, так це те, що вчора Одесу відвідав Зеленський. В нього вчора був своєрідний тур півднем України. До цього він відвідав Миколаїв та навіть Очаків, де росіяни можуть зі звичайної артилерії дістати до міста. Ну і скрізь він вітав працівників медичної сфери, бо вчора було їх свято. Ну і минулої доби в Одесі було досить прохолодно. Температура впала менше 20 градусів. Люди навіть куртки почали вдягати. Це літо одне з найхолодніших, яке я пам'ятаю. Тільки одного дня була температура вище 30 градусів. А так кожного дня десь 28-29. Правда, висока вологість, тому досить спекотно. В сусідньому місті Герої Миколаєві все спокійно. А от в Очакові були обстріли. Та ще росіяни поцілили з артилерії по будівлям в селі поруч з Очаковим. І там травми отримали 15-річна дівчина та 20-річний хлопець. Ну, лікарі їм вже допомагають. І також росіяни не припиняють обстріли Херсонщини. Більше 30 обстрілів було минулої доби. Там одна людина травмована. Зранку ще цікаві новини, що начебто на Росію в Москву долетіли якісь безпілотники. Росіяни, як завжди, кажуть, що все збили. Ну, не знаю, побачимо. А що було більше цікавих новин, давайте закинемо гроші волонтерам.